Станом на 12 годину 8 березня оперативна обстановка у Вінницькій області залишається повністю контрольованою. Бойові дії не ведуться. Обстріли упродовж доби не фіксувалися. Втрати особового складу та цивільного населення відсутні. Мародерство в області не фіксується. Через військову агресію Росії проти України у зв'язку з вторгненням ворожих військ на територію України священнослужителі Української православної церкви Вінницької області виступили із відеозверненням з осудом військової агресії, зазіханням на територіальну цілісність України з проханням щодо канонічного відокремлення від російського патріархату задля збереження церковного миру в Україні. Я благочинний Шаргородсько-Чаличного монастиря Української православної церкви, Могилєво-Подольська єпархія. Вся наша братія, всі прихожани засуджують напад на Україну Росії, засуджують Путіна. І ми просимо і молимо Бога, щоб Господь прослав мир на нашу землю. Також в нашому храмі люди допомагають, дають прихисток для людей, які цього потребують. З своїми людьми я стою пліч-опліч і днем стою у церкві, ночі стою на блокпосту і вірю, що все-таки правда переможе. Засуджую дії російської агресії, засуджую російське вторження. Я за цілісність і єдність України, українського народу. Я повністю підтримую нашу армію, наших бійців. І всіх закликаю і прихожан допомагати нашому війську, допомагати всім людям, чим хто зможе. Обращаюсь к блаженнішому митрополиту Онуфрію з просьбою о созиві архієрейського собору і постановкою вопроса о каноническом отделении от патриархии. Также обращаюсь ко всему священству с просьбой об усилении молитвы за наступление мира и сохранение жизни всех наших соотечественников. Украинская православная церковь має вже автокефальний статус. Ми просимо священноначалія наше, нашої Української православної церкви, знайти канонічний вихід із цієї непростої ситуації. Ми проти війни. Так трапилось, на жаль, що два народи православних воюють між собою, і нам шкода. Дії Святішого Патріарха Кирила ми теж не можемо зрозуміти. Він мовчить, нічого не каже. Українська православна церква може отримати автокефалію на сьогоднішній день з дотриманням усіх канонічних норм, наслідком чого буде вихід з Московського патріархату. У ході виконання контррозвідувальних заходів задокументовано причетність місцевого мешканця до поширення інформаційних матеріалів з підтримкою військової агресії РФ. Тобто його дії на шкоду суверенітетові, територіальній цілісності та недоторканності. Містять ознаки злочину проти основ державної безпеки. Вирішується питання про реєстрацію кримінального провадження. У рамках іншого кримінального провадження за ознаками державної зради, планування підготовки або розв'язування агресивної війни, за фактом постачання на територію України продукції заводу Автономної Республіки Крим проведено слідчі дії у місті Вінниці за місцем проживання місцевої компанії-контрагента. Іноземне підприємство з 2015 року перебуває під санкціями і входить до складу Міністерства оборони РФ. У ході обшуку вилучено міжнародні контракти, інвойси, сертифікати відповідності, електронні файли, що частково підтверджують вчинення протиправної діяльності, а також вилучено майно загальної вартістю близько 2 мільйонів гривень. З метою попередження хакерських атак на об'єкти критичної інфраструктури Вінницької області кіберфахівцями Служби безпеки України постійно проводиться перевірка стану їх захищеності, уразливості до несанкціонованого втручання, у тому числі з боку російських спецслужб. Триває систематична робота із протидії нелегальній міграції, блокуванню каналів незаконного переміщення людей та заборонених товарів. Так, 7 березня близько 17:15 на ділянці Україно-Молдова
молдовського кордону у Могилі в Подільському районі було затримано групу із 10 осіб, які мали намір незаконного перетину державного кордону в сторону Молдови. У той же день, близько 19:00, на іншій ділянці україно-молдовського кордону виявлено і затримано групу із 9 осіб, які мали намір незаконного перетину державного кордону у сторону Молдови, та перевізника, громадянина Молдови, на човні. В обох випадках всі особи виявились призивного віку – з 18 до 60 років – і мали при собі документи, що посвідчують особу. Спільно з прикордонниками і Національною поліцією тривають перевірочні заходи. Встановлюється причетність усіх інших осіб до вказаного правопорушення. Окремо хотіли б звернутися до наших неймовірних жінок, дівчат, колег. Ще 2 тижні тому ми складали плани, як провести вихідні на березневі свята та що отримати в подарунок. Так було до війни. А тепер ми розуміємо, що найкращий подарунок – наша перемога, яка принесе мир Україні. І в цій перемозі наш внесок буде визначальним. Немає більше Міжнародного жіночого дня. Є день вдячності, поваги і шани вам, дорогі жінки. Дякуємо кожній жінці, яка захищає Україну пліч-опліч з чоловіками, рятує, займається волонтерством, допомагає. Відсвяткуємо цей весняний день після перемоги. Бажаємо віри, сил і любові, бо любов завжди перемагає. Зі святом, захисниці! Разом переможемо!